Що, хлопчики, очередна порція контенту під'їхала. Но, соп, хоча, як казав Тарас, хочете рецептика? 500 гривень хоча б скиньте мені. А що, рецепт дав? Ну ви їм не будете пользуватися, бо ваші кролі можуть обісратись. На жаль. Як казав Фермак, якщо тебе чешеться в задньому проході, треба проколоти вірмектин. От, не забуваємо. Бо якщо ви не в курсі, то нам не по путі, а по путі там, із Сибиряком і Мельником. Так, хлопчики, будемо сьогодні проколювати, бачите, вакцинку від геморогічки кроликам. От, є десь там до 70 штук малька, от, уже пора. От, тому, як ви бачите, на готовий. Значить, будемо вакцинувати. Покажу чуть-чуть. Шприцем одноразово можу там до 30-40 штук. Коли не почувствую, що вже голка ніби підтуплюється, то тоді міняю шприц, наприклад. Так, щоб там його прям міняти після кожного, не бачу сенсу. Тобто я після кожного кролика його дезінфікую спиртом. Тобто от я от ватяний спонжик туди накапав чуть спирту, він вологий, дезінфікую. Так, ходи. Чинки на крицю. Пів кубіка. Оп. Це вже такі доволі великі, десь до 2 кіля, бачите. Тобто такі вже більші навіть переростки, тому потрібно по-любому вакцинувати їх вже. Не заспокойся, ну. Ну, мого ти, Боже, які тут вручаються. Вредний, вредний який. Є такі невгамовні, не хочуть сидіти. Так, це цих два, так, треба? Жевжики ждуть. Забери жевжика. Так, це поки прикриваю їх, бо вони ж будуть вискакати, як невгамовні. Ружочек. Есть.
дістаємо біленьких всіх тепер підряд. Тобто цей виводок уже ми, бачите, прокололи 10 штучок срібляків. Слідуючі у нас оці. І так по порядку всі дрібноту оцю витягуємо і цих всіх кроликів будемо вакцинувати, тому що вже пора. Їм вже за 45 днів. Ще один виводок у нас. Так, ще два достоїв. Здрасте. Замішали корму, бачите, ще кроликів провакцинували. От. Ще сіна дуже багато є. Значить, домішується. От. Корм, ще одна мішалочка. Значить, хотів показати вам, бачите, у мене лежала отак висівка одна до кубки, одна до одної. І бачите, що миші роблять, гадость лізе. О. Значить, зловили ми одного, бачите, затінщика, отам, бачите, лежить. Зловили, да? Значить, що ще хотів розказати про того сивого коня, що там бикує. От, якщо ти такий розумний, браток, да, то тебе хочу зараз дуже швидко поставити на місце такими запитаннями. Я думаю, в подальшому ти мене згадувати не будеш, тому що, якщо ти такий розумний, скажи, будь ласка, скільки ти платиш податку своєї ферми кролячої? От, розкажи нам, чи є тебе де утилізувати, де бойня, де все. От, тобто всі документики. Так що ти, дружочек, трохи пригаєш за високо вже. От, тому не треба мені тут приплітати когось і з чимось. Займаєшся своїм, займайся. Я думаю, це крайнє відео, я навіть про тебе згадувати не хочу. Тому що ти таке дерьмо, яке прилипає ото на чобіт, знаєш, його отак ногами об щось збивають. От. Тому тобі, видимо, скучно, от, і тобі нема що знімати, то ти так хайпишся, да? От, то я думаю, ти трошки попустися бистро. От. Так що давай, дружок, розкажи нам, якщо ти такий розумний, ти в школу там ходив, читати сильно вмієш, розказуєш там все. Ми послухаємо.